Стримуючим фактором для інфляції був стан валютного ринку. У попередні місяці спостерігалося зміцнення гривні до долара США на тлі збереження сприятливої зовнішньоекономічної кон'юнктури для товарів вітчизняного експорту. Крім того, курсові очікування стимулювали населення активно продавати готівкову валюту. Наприкінці серпня, на початку вересня, обмінний курс гривні дещо послабився. Однак, за оцінками Національного банку, це було зумовлено тимчасовими чинниками. На початку цього місяця відбулося нашарування низки факторів. Зокрема, бізнес отримав значний обсяг відшкодування ПДВ, що забезпечило його гривневою ліквідністю та дало йому можливість зменшити продаж валюти. Разом із зменшенням пропозиції посилився і попит на валюту, в тому числі і на виплату дивідендів. Крім того, наклався і психологічний чинник. На поведінку економічних агентів тисне негативний досвід попередніх років, коли на валютному ринку спостерігалася помітна сезонність. Проте фундаментальні фактори, насамперед зовнішня цінова кон'юнктура для товарів вітчизняного експорту, продовжують залишатися сприятливими. Зокрема, українська сталь на світових ринках на сьогодні коштує на 57, залізна руда – на 29, а пшениця – на 10% більше, ніж рік тому. Завдяки такій ціновій кон'юнктурі на світових ринках гірничо-металургійні та аграрні компанії продовжували забезпечити близько 80% середньоденних обсягів продажу іноземної валюти. Ми очікуємо на помірну волатильність обмінного курсу гривні. Останніми тижнями знову стали поширюватись заяви, що курс гривні завжди стрімко девальвує восени, і ця осінь не буде винятком. Ми такі занепокоєння не поділяємо. Дійсно, у роботі валютного ринку в Україні завжди існувала певна сезонність. Проте застосування плаваючого курсоутворення, розвиток валютного ринку та проведення реформ в інших секторах економіки дозволять очікувати зменшення такої сезонності. Традиційні осінні чинники вже відіграють значно меншу роль. Наприклад, НАК «Нафтогаз» має достатній обсяг валютних надходжень і не здійснює тиску на валютний ринок з великими разовими закупівлями. Міністерство фінансів відшкодовує бізнесу ПДВ вже більш-менш рівномірно, а не одноразовими виплатами великих сум наприкінці місяця. Крім того, осінь – це час надходження валютної виручки від експорту нового врожаю. Не варто також забувати, що Національний банк продовжує зберігати присутність на валютному ринку на випадок надмірних коливань обмінного курсу під впливом ситуативних факторів. Наприкінці серпня у зв'язку з перевищенням попиту на валюту над її пропозицією на міжбанківському ринку Національний банк здійснив продаж валюти на 51 мільйон доларів США, а з початку вересня чистий продаж валюти Національним банком становив близько 100 мільйонів доларів США. Ми готові і надалі допомагати ринку знаходити рівновагу за допомогою валютних інтервенцій, коли його розбалансовують тимчасові фактори. Міжнародні резерви на початок вересня становили 18 мільярдів доларів США. Цих коштів цілком достатньо для проведення інтервенції з метою згладжування надмірних коливань на валютному ринку у разі потреби.